я прошу усіх зайняти свої робочі місця. Шановний Голово, шановні народні депутати, я сподіваюся, що зараз Верховна Рада прийме дуже важливе для країни рішення – визнає Росію країною-агресором. Чому це стало актуально саме зараз? Тому що Путін хоче приховати свою агресію під миротворчою операцією і натягнути на роги агресора блакитні каски. Країна-агресор, яка визначена нашим законодавством, ніколи не може приймати участь в будь-яких миротворчих заходах. Наступне питання. Ще вчора була домовленість за ініціативою Народного фронту. Радикальна партія Олега Ляшка узгоджена з блоком Петра Порошенка щодо вилучення, щоб не було спекуляцій, хоча там немає цієї проблеми, а все одно вилучити в першому читанні першу частину 7 статті, де йдеться про Мінські угоди. Незважаючи на це, трибуна була заблокована. Наступне питання. В законі чітко сказано, 11 стаття, що Україна продовжує боротьбу за визволення своєї території, зокрема Автономної Республіки Крим. Це питання не знімається. Коли є бажання розширити цю позицію в другому читанні, я переконаний, що Верховна Рада заперечувати проти цього не буде, і це чітко підтримує. Наступне питання – застосування Збройних сил. Шановні колеги, читайте не Фейсбук, а закон. Чітко обмежена територія застосування, я завершу, президентом Збройних сил. Це Луганська і Донецька області для звільнення окупованих територій. Наступне питання. Не треба спекулювати навколо торгівлі. Рада національної безпеки і оборони заборонила торгівлю з окупованими територіями. Це рішення не може відмінити ні військовий командир, ні хто інший. Тому всі спекуляції навколо цього є просто спроба прикрити своє злочинне неголосування за важливий для країни закон. Прошу забути якісь там політичні чвари, згадати про країну, захистити країну і прийняти відповідальне рішення, підтримавши цей закон в першому читанні. Дякую. Проект закону про особливості державної політики і забезпечення державного суверенітету України над тимчасово окупованими територіями в Донецькій, Луганській областях із вилученням частини першої статті 7, в якій згадуються Мінські угоди, номер 7163, за основу. Колеги, прошу підтримати, прошу проголосувати. Голосуємо, колеги, визнаємо Росію агресором. (Плес) 233 за. Рішення прийнято. Росія визнана агресором.